Час новин на телеканалі «Віта». Мої вітання усім. Довгі вихідні позаду. Беремося до справи. Сьогодні розкажемо про таке. Одеські федералісти у Вінницькому СІЗО. Денний та нічний дозор по-вінницьки. Денний та нічний народний дозори невдовзі візьме Вінницю під свій контроль. До батальйону записують усіх охочих. Головне для добровольців – це гарна фізична підготовка, бажання захищати своє місто і відсутність судимостей. Більше сотні чоловік спільно із дільничними інспекторами патрулюватимуть вулиці, двори, громадські місця для попередження можливих провокацій. Із бажаючими боронити місто знайомилася Ростислава Заробінська. Віталій Логвиненко серед перших добровольців народного дозору. Каже, завдяки життєвому досвіду може за 30 секунд розпізнати провокатора. За його словами, від інших людей сепаратиста відрізняє навіть не спілкування, а зовнішній вигляд. Сепаратисти і федералісти, вони використовують переважно людей недолугих, неосвічених, наркоманів там і таке інше, тому їх можна зразу розрізнити. Боронити вінничан від можливих провокацій Віталій разом з іншими дозорівцями буде спільно з правоохоронцями. Загалом до батальйону увійде більше сотні активістів. До нього зараз приймають усіх охочих. Але згодом відбиратимуть молодих фізично підготовлених хлопців, які не мали проблеми із законом. Хлопці, звісно, повинні бути підготовлені, спортивно розвинуті. І фактично, щоб і прошу в них було таке, яке... Щоб головне, щоб людина не була несудима. Така цілодобова варта із забезпечення громадського порядку – це спільна ініціатива правоохоронців та місцевих козаків. Ми, з одної сторони, стимулюємо міліцію для того, щоб вона більш активно виконувала свої обов'язки, а з іншої сторони, хочемо, щоб представники територіальної громади проявили бажання і активність, і свідомість для того, щоб взяти участь у забезпеченні громадського порядку. Активісти Народного дозору допомагатимуть міліціонерам не лише в місцях масового скупчення людей. Охоронятимуть вінничан на вулицях і біля їхніх будинків. Записують до батальйону щодня на площі Небесної Сотні після 18-ї. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Травневі свята 2014 року увійдуть в історію України як трагічні. 2 числа розпочалась антитерористична операція у Слов'янську. Як результат, 2 загиблих пілотів та десятки поранених. Тим часом у Одесі внаслідок сутичок загинуло 42 людини, 125 поранені. Серед постраждалих – 21 працівник міліції. Організатори та учасники заворушень, затримані в Одесі, відправлені до ізолятора тимчасового тримання одного із центральних міст України. Про це сьогодні вранці повідомили у МВС. А вже по обіді інтернет-видання замайоріли заголовками. 42 одеських федералістів помістили у вінницький ізолятор. Нібито привезли їх в ніч проти понеділка. В управлінні Державної пенітенціарної служби у Вінницькій області таку інформацію спростували. Інформація, яка з'явилася з інтернет-видання, на перебування зазначених осіб у слідчому ізоляторі Вінницької області не відповідає дійсності. Станом на 5 травня 2014 року в слідчому ізоляторі Вінницької установи виконання покарань номер 1 не утримуються особи, затримані 2 травня в місті Одеса за підозрою в організації та участі в масових безладах. Враховуючи останні події, які відбулися в Україні минулими вихідними, зокрема трагічні в Одесі, у мерії вирішили посилити заходи безпеки. Тепер у надзвичайному режимі працюють вінницькі СБУ, міліція та ДАІ. Вони зосереджують увагу на окремих людях та групах іногородніх, які з'являються у місті та поселяються в готелях чи винаймають приватні квартири. Таке рішення прийняли на засіданні міського штабу. Тим часом до виборів президента залишається 19 днів. 25 травня в Україні може пройти і консультативне опитування. Такий законопроект уже зареєстрований у Верховній Раді. Текст документа на офіційному веб-порталі парламенту поки що відсутній. Втім, як раніше обіцяв прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, на обговорення мають бути винесені питання єдності, цілісності держави і децентралізації влади. На закрите засідання Верховна Рада збирається вже завтра.
А українцям, які збираються взяти участь у виборах президента, радять перевірити наявність свого прізвища у списках. Тепер це можна зробити, не виходячи з дому, через інтернет. На офіційному сайті Державного реєстру виборців є так званий персональний кабінет виборця. Зареєструвавшись на ресурсі та вказавши свої дані, громадянин за кілька днів отримає на електронну адресу відповідь. Безпосередньо на дільницях перевірити та уточнити дані реєстру можна буде із 9 по 19 травня. Особливо звернути на це увагу радять тим, хто нещодавно змінив прописку, бо ж у день виборів жодних змін в списках виборців не робитимуть. Треба забувати цю погану традицію приходити все робити в останній день. Треба все робити завчасно. Всі знають, що відділи Державного реєстру працюють цілий рік. Можна підійти в будь-який час. Ну, а у Вінницькій райдержадміністрації новий очільник ним став 49-річний Віктор Шмигель. Наказ про його призначення 30 квітня підписав ВО президента Олександр Турчинов. Свого часу Віктор Шмигель був депутатом Вінницької міської ради. Останні майже два роки працював першим заступником голови райдержадміністрації. Народився і виріс у Вінниці, має дві вищі освіти, одна з них – державне управління. Сьогодні відбулося офіційне представлення нового голови Вінницького району. Я усвідомив всю свою відповідальність. Хочу сказати, що проблем в нашому просторному районі, напевно, найбільше, ніж у цій області. Я думаю, що спільно ми все зможемо подолати. Назвав губернатор Вінниччини і ім'я свого першого заступника. На цю посаду Анатолій Олійник призначив 50-річного Олександра В'юника, виробничника, уродженця Оратівського району. До призначення він керував київським заводом теплоізольованих труб. На жаль, батьків вже немає. До Вінниці бояться їхати гості з-за кордону. Так, на міжнародний дитячий фестиваль народної хореографії під назвою «Барвінкове кружало» зберуться танцювальні колективи тільки з України. Іноземці відмовились від участі, мотивуючи небезпечною ситуацією в державі. Традиційно до Вінниці з'їжджалися учасники з більш як 15 країн світу, а це до 10 тисяч дітей. Цьогоріч на сцені театру імені Садовського буде лише 19 українських колективів. До того ж, вперше діти приїдуть і своїми батьками. Втім, за словами організатора Петра Бойка, на масштабність і значимість фестивалю це не вплине, адже колективи-учасники мають достатньо високий рівень майстерності. І для них головне – то дружня атмосфера. Тож цього року танцюристи відмовились змагатись між собою, будуть тільки показові виступи. Вхід на концерти безоплатний. Традиційно дітям влаштують екскурсії містом. Вони також візьмуть участь у заходах до 9 травня. У нас учасники заїжджають 5 числа, 6 розпочинається фестиваль і закінчиться він 9 числа згідно з тим планом, який у нас на сьогоднішній день є. Ми сподіваємося, що цей традиційний 9-й фестиваль стане важливою подією в культурному і суспільному житті нашого міста і нашої Вінницької області. Це будуть номери танцювальні досить різні, але абсолютна більшість їх створена на народній основі, яка передає красу і гідність українського мистецтва, українського народу. Ну, ми продовжуємо випуск і далі дивіться. Арештоване майно продаватимуть з інтернет-молотка. Українська пшениця б'є цінові рекорди. Українська пшениця на вагу золота. Її ціна на світових ринках підскочила до максимуму. Усе через нестабільну ситуацію в державі. Липневий контракт на пшеницю на електронних торгах у Чикаго подорожчав на 3,4% і склав 272 долари за тонну. Це максимальна ціна, яку запропонували за останні 13 місяців. На думку експертів, під загрозою опинився експорт зерна із Причорномор'я. Нагадаємо, Україна займає 6-те місце в світі за обсягами експорту пшениці і третє за постачанням кукурудзи.
А от соціальний хліб самій Україні не подорожчає. Принаймні, це обіцяють в Мінагрополітики. Аби втримати ціну, хлібопекарням поставлятимуть борошно із держфонду. Його продаватимуть за фіксованими цінами, які не змінювались із 2011 року. Держзапаси розподілятимуть лише між виробниками, які печуть соціальні сорти хліба. Нагадаємо, його вартість зросла на 6%. Це пов'язано із девальвацією гривні, подорожчанням пального та газу, а також підняттям майже втричі цін на зерно. Арештоване майно вінничан піде з молотка через інтернет. Такі торги запровадили із 1 травня. Наша область стала пілотною у реалізації проєкту електронного розпродажу. У Кабміні сподіваються, система допоможе викорінити корупцію. Усе буде відбуватись без посередників. Ціни від продажів будуть реальними, а не заниженими. Окрім Вінницької, механізм інтернет-аукціонів тестуватимуть у Дніпропетровській та Львівській областях, а також у столиці. Якщо новація виправдає сподівання, вже у жовтні арештоване майно будуть продавати через інтернет по всій Україні. Майно, стягнуте з боржників державною виконавчою службою, продаватимуть з молотка через інтернет. Вінниччина стала одним з пілотних регіонів, де тестуватимуть електронні торги арештованим майном. Так Кабмін намагається боротися з корупцією, що укоренилася в цій сфері. Бували скарги з приводу того, що там купляють виключно певне коло осіб, не допускають всіх бажаючих до прилюдних торгів. Ну, в зв'язку з цим було прийнято рішення, щоб запровадити даний пілотний проект. Товари на реалізацію виставлятимуть на спеціальному сайті з 1 травня. Від моменту появи лоту на сайті покупцям дають місяць для подання заяви на участь в торгах. Зареєструватись може будь-хто, сплативши 5% від початкової ціни, що встановив оцінщик. Попередні роки торгівельні організації отримували винагороду від 10 до 15%, а сьогодні державний підприємство «Інформаційний центр» буде брати всього лише 5%. В ці 5% будуть входити зберігання майна, транспортування майна та інше. Згодом призначається дата аукціону. Про нього учасників попереджають за декілька діб. Хто запропонує найбільшу ціну, той і придбає товар. У разі, якщо не виявиться бажаючих купити лот, його оцінять та повторно виставлять на аукціон. Більше людей мають змогу участвувати в аукціоні. По-перше, це можна сісти в офісі, у себе вдома, зайти в комп'ютер, на веб-сайт і проходити цей аукціон будь-якої точки. І залучення більшої кількості людей, які будуть участвувати в аукціоні, це і надходження до бюджету. Система електронних торгів широко використовується у Європі. До жовтня її тестуватимуть у Вінницькій, Дніпропетровській та Львовській областях, а також у Києві. Якщо торги онлайн пройдуть вдало, новацію розповсюдять по всій Україні. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Це все, говорячи про події понеділка, докладніше на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. Пам'ятайте, Віта, тож ви телеканал нашого міста щодня. О 19-й говоримо про актуальне. На завершення кілька слів про погоду на день завтрашній. 6 квітня синоптики прогнозують у місті мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура повітря 0 плюс 2, в день 10-12 вище нуля.